куди подіти ялинку? Точно не виконати на смітник. У Києві до кінця січня працює 14 пунктів прийому ялинок та сосен в кожному районі столиці. Новорічні дерева утилізує «Київзеленбуд». Як це відбувається та що робитимуть із переробленими деревами, дивіться в нашому сюжеті. Різдвяні свята закінчилися, а значить зелені красуні перекочували з наших квартир до смітників. Та чи знаєте ви, що ялинки можна здавати на переробку? Навіть якщо ви залишите ялинку біля смітника, її все одно відправлять на полігон. Там дерево починає активно виділяти газ – метан, що зрештою може призвести до тління і неконтрольованої пожежі. Ми вирішили запитати у киян, що вони роблять зі своїми ялинками після свят. Ну, я думаю, що я закопаю її у сина на території. На смітник. Мусорний ящик. А там оце я бачу, туди. Ми її порізали і викинули. А мені живе, у кришочки. Нікуди не буду викидати. Я викинула, я занесла на пункт прийому. Найекологічніший та найзручніший спосіб для жителів міста – відвезти ялинку до пункту прийому. За словами головного інженеру «Київзеленбуд» в Оболонському районі Сергія Зайця, різдвяні дерева почали звозити ще з 4 січня. Деякі громадяни возять її на 8 березня. Це ті, хто хоче зробити подарунок жінці. От. Але в основному до кінця січня звозять ці ялинки. Її привозять за цей весь період, десь біля, в прошлому році привезли біля 600 штук. Це було штук 300 вже привезли. Усі ялинки переробляють на тирсу за допомогою подрібнювача для гілок. Потім тирсу використовують для боротьби з бур'янами, утеплення дерев взимку та для утримання вологи у ґрунті влітку. Крім того, утилізація ялинок вирішує ще одне важливе питання. Одна ялинка після передроблювання зменшується набагато в об'ємі, тому що ті ялинки, які викидають біля домів, це все вивозиться на сміття, сміття зараз дорого коштує. От, і ялинками, ну, це одна машина забивається повністю ялинками. Передріблюється з одної машини, ми отримуємо десь невеличку гірку, мучиться. Працівники «Київзеленбуду» просять приносити ялинки до пунктів прийому без іграшок, дощику, мотузок та сіток. Адже усе це не тільки збільшує кількість часу, витраченого на переробку, але й може призвести до поломки подрібнювача, який за один день здатен утилізувати 300 ялинок. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».